Вітаю! В ефірі новини на відкритому, у студії Яна Степаненко. І про головні події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Як вберегти своє житло від незваних гостей та які є системи захисту? У Дніпрі на вулиці Новокримській демонтували незаконне будівництво. Більше 10 років без капітального ремонту. У дніпровській школі номер 67 привели до ладу спортивну залу. Найглибша ялинка у Європі. На Дніпропетровщині встановили новорічний рекорд. І про все це більш детально. Правила безпеки. У 2019-му за офіційною статистикою на Дніпропетровщині сталося понад 2 тисячі крадіжок квартир. Однак про підозру оголосили лише третині злочинців. Поліція вважає, що обносять оселі здебільшого в період відпусток та свят. Як берегти своє житло від незваних гостей та які є системи захисту, дізнавалася наша знімальна група. Вот это окно в комнату. Они отжали здесь язычок, и я когда зашла, оно было вот так приоткрыто. Окно, вот этот валялся на полу горшок с цветами. Этот горшок тут задержался. Ось таку картину побачила пані Світлана, коли повернулася додому. Її не було лишень добу. У 4 кімнатах розкидані речі. Пройти по будинку було неможливо. Поліція оцінила збитки в 10 тисяч гривень. Медали мамины, папины, нумизматические монеты, бижутерию прямо в такой стеклянной шкатулочке. Красивая шкатулочка, там старая была просто. Там это все лежало, вот тут вот, тут лежало все это. Шампуни там, зубные пасты и все это прочее. Потом что, а роутер, вот что, я без него и без рук. Впевненість людей у надійності пластикових вікон – велика помилка. Фахівці кажуть, аби їх відчинити, достатньо докласти трохи фізичної сили і скористатися двома викрутками. Грабіжники вже навчилися таким хитрощам, тому легко можуть потрапити в будинок. Експерти радять встановити спеціальні захисні системи. Визбіжати таких моментів, потрібно встановлювати, як мінімум, найдешевше рішення – це така ручка, яка йде з ключом. Вона фіксується і не дає... скажем так, легкому открытию легко вскрыть само окно. Также оно очень помогает, если есть маленькие дети, чтобы они не могли сами открыть окно и, скажем так, выйти в него. Крім того, щоб вберегтися від пограбування, фахівці радять встановити на вікна решітки. Налякати незваних гостей та убезпечити оселю допоможе і сигналізація. Ну, также существуют сами замки, которые вот здесь можно посмотреть, что здесь простые элементы. И здесь, скажем так, никаких усилений нету. Бывают замки, когда выходят такие вот подобные крюки, когда он выходит отсюда и фиксируется об раму, и как-то выломать, оторвать его, чем-то задеть, даже большим инструментом, очень проблематично. У поліції кажуть, у 2019-му сталося понад 2 тисячі крадіжок. Однак про підозру оголосили лише третині зловмисників. Днями правоохоронці затримали у Дніпрі ще 3 грабіжників. Їм загрожує від 3 до 6 років тюрми. Працівниками відділу кримінальної поліції була отримана інформація відносно групи осіб, яка займається вчиненням квартирних крадіжок на території міста Дніпро. В ході проведення слідчо-розшукових заходів була встановлена група осіб в кількості 3 чоловік. Віком від 20 до 30 років, які є мешканцями міста Кам'янське. Після вчинення чергової крадіжки дана група осіб була затримана. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Поліція розшукує зниклу 17-річну дівчину. 19 грудня Олександра Пуздренко пішла із дому та до сих пір не повернулася. Зріст дівчини 1 метр 85 сантиметрів, вона худорлявої статури, пішла у курці синього кольору. Якщо у вас є будь-яка інформація щодо місця знаходження Олександри, телефонуйте до поліції. Врятували зелену зону на Янгеля. У Дніпрі на вулиці Новокримській демонтували незаконне будівництво на алеї поблизу пам'ятника академіку Янгелю. Забили на сполах мешканці навколишніх будинків. За словами очевидців, спорудження тут розпочали кілька днів тому. А згідно з новими межами зелених зон, які розробив міський департамент парків і рекреацій, ця територія забудові не підлягає. За парканом на момент демонтажу знаходилися представники підрядної організації. Дозвільних документів на будівництво вони не мали.
Згідно нових затверджених меж зеленої зони, котрі ми напрацьовували з департаментом парків і рекреацій, дана територія не підлягає забудові. Власне, є рішення, підписане міським головою. Скажіть мені, у людей, ну, повинні питати у людей, це нам потрібно чи ні? Ну, є тут зона зелена, тут діти гуляють. Єдине місце, яке можливо, де з дітьми погуляти можна. Більше 10 років без капітального ремонту. У Дніпровській школі номер 67 привели до ладу спортивну залу. У ремонт вклали майже 1 300 000 гривень з міського бюджету. У спортзалі, ремонту якого вимагали батьки, займається більше ніж 1000 школярів. Подробиці далі у сюжеті. Софія навчається в 67-й школі з першого класу. Раніше спортзал, в якому заняття фізкультурою були тричі на тиждень, виглядав жахливо, розповідає школярка. Я дуже рада тому, що зробили наконец-то ремонт у нас в залі, тому що були не дуже умови для того, щоб займатися. До цього довго не було ремонту, але в принципі тут можна було б займатися, але зараз гораздо краще. Батьки школярів непокоїлися за здоров'я дітей через пліснів у настінах спортзалу. Ремонт у шкільному спортзалі розпочали з вересня. Ми займалися спортивним залом все время. Учебний процес не прерывался, даже когда зал требовал капітального ремонту. Ми ждали своєї очереди. Делался и косметический ремонт, администрация школы помогала, делала все, что возможно было от нее. И вот в этом году сказали, что будет капитальный ремонт. Я очень довольна, потому что это дает детям возможность, это дает детям место для проведения спортивных игр, там, мероприятий, занятия спортом, возможность играть в волейбол, в футбол, там, проводить время с пользой. І розвивати своє фізичне здоров'я. На ремонт спортзалу витратили понад 1 000 000 гривень з міського бюджету. У приміщенні повністю відновили стіни і підлогу. На черзі ремонт санвузлів. Ми зараз поступово, поетапно виконуємо деякі санвузли, які дозволено нам, не перериваючи освітній процес, виконувати. І наша задача десь до кінця травня місяця закінчити з санузлами, з всіма санузлами по цьому закладу і вже з травня приступити до ремонту їдальні. Наступного року коштом міського бюджету планують відремонтувати санвузли і їдальні у більш ніж 10 школах міста. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Анімаційний проєкт «Колискова країна» випустила третю серію мультику. Цього разу про Дніпро. Всього буде 25 трихвилинних фільмів. Вони розповідають про кожну область України. Мультик зроблений у простій 2D-анімації із насиченими кольорами та яскравими образами. Після «Смак Миколая» у Дніпрі пройшла акція «Миколай про тебе не забуде». Городяни збирали подарунки майже місяць, а фабрика Святого Миколая, де пакували презенти, працювала більше ніж 2 тижні. До доброї справи долучилися понад 60 волонтерів. Така акція вже 10-й рік поспіль. На краплинку щасливішими стають діти-сироти та дітлахи з малозабезпечених родин. Ми це зробили. 1863 дитини стали трошки щасливішими цього року на День Святого Миколая. Дякуємо всім, хто приєднався цього року до акції. Дякуємо всім-всім волонтерам. Дякуємо всім-всім водіям, які возили наші маршрути. Дякуємо всім благодійникам, які несли до нас подаруночки. Вифлеємський вогонь миру на відкритому. Благодатним сяєвом поділилися вихованці скаутської організації «Пласт». Потім дітям провели екскурсію телеканалу. Подробиці далі у сюжеті. Здравствуйте. Просимо на прийняти цей вогонь миру як символ любові в кожному серці цієї людини. Вифлеємський вогонь, який вже тиждень простує Дніпром, завітав і на відкритий. У спеціальній дерев'яній коробці та з листівкою святу іскорку передають пластуни. Ось
До нас він потрапив 16 грудня, ми приймали його на вокзалі. Ой, дуже багато, вчора тільки 7 чи 8 локацій було. В усі парафії, всі церкви, в Православну церкву України, в Римокатолицьку, в Греко-католицьку, в культурні простори. Вчора був в книгарні «Є», ще буде в Старому Леві, ще буде в Просвіті. ЗМІ, лікарні, школи, бібліотеки. Максим з друзями ходить різними закладами, аби запалити благодатний вогонь та поділитися новорічним настроєм із дніпрянами. Хлопець каже, для нього це відповідальна місія. Ну, якась гордість за нашу організацію, за те, що ми даруємо людям щастя. Вифлеємський вогонь миру – міжнародна скаутська акція. Традиція з'явилася ще у 1988 році. Тоді австрійська телерадіокомпанія вирішила донести світло із символічного місця народження Христа тим людям, які святкують Різдво поза домом. Пластунам, які завітали на відкритий, провели екскурсію телеканалом та розказали, як створюють новини. У нас тут дуже багато камер, і всі ці камери у нас виводяться в АСК. Це апаратно-студійний комплекс. Нажми і видай його в ефір. Це камера яка? Камера 6. Бачиш, знайди 6 і включи. П'ять було. Аліна Мирко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Святкувати безпечно. Зимові свята важко уявити без петард, хлопавок і салютів. Всім, хто любить запальну продукцію, треба думати про власну безпеку. А ще пам'ятати, такі розваги можуть викликати в оточуючих негативні емоції та асоціації. Тим, хто не дотримується встановлених законом вимог щодо рівня шуму, загрожує штраф. Якщо до дрібних хуліганств, там є відповідальність навіть про адмінарешти, де мова до 15 діб. Якщо це неповнолітні, стаття 184, там штраф невеликий, але будуть відповідати за дії дітей вже батьки – 51 гривня. Також порушення тиші, там штрафні санкції до 510 гривень. Тому якщо ви є свідками, то можна викликати патрульну поліцію. Найглибша ялинка у Європі. На Дніпропетровщині встановили новорічний рекорд. Святкове дерево облаштували на 40-метровій глибині Новомиколаївського кар'єру. Як дніпровські дайвери занурювали ялинку, бачила наша знімальна група. Обладнання зібрано, прикраси на ялинці. 10 дайверів у дідморозівських костюмах готуються до занурення. План – встановити новорічне дерево на самому дні Новомиколаївського кар'єру. Пірнати у крижану воду не бояться. Потому что команда дайверы, которые сегодня собрались, достаточно подготовлены. Да? Карьер сам по себе нам знакомая локация. И, ну, наверное, за что больше всего я переживаю, это чтобы не подвела гирлянда на елочке. Потому что она у нас будет гореть, должна гореть и под водой. Поэтому это красиво, это здорово. Вот я за нее больше переживаю. Да? Таку незвичну традицію дніпровські дайвери започаткували 15 років тому. Цьогоріч вирішили побити рекорд. Облаштували ялинку під водою на глибині 40 метрів. З тих пор много чого помінялось. Раніше я тільки сьогодні вспоминав, як ребята тащили якісь ігрушки, якісь маленькі ёлочки під воду ставили на камні. Це було в виде розвлечення і чисто символічної такої от традиції, яка зародилась давним-давно. Зараз у нас вже серйозні апарати, у нас сьогодні вже світящаяся ёлка, у нас вже настояща гірлянда з електричеством під водою. Радувати підводних мешканців ялинка буде до 14 січня. Потім новорічну красуню дістануть на поверхню. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі у розпалі продаж ялинок. У місті більше сотні базарів. Вони працюють до 31 грудня. На одному з них побувала і наша знімальна група. Традиційно попитом користуються новорічні деревця, зв'язані з гілочок. Андрій разом з донькою придбали цілих 3. Чоловік пояснює, таку ялинку можна використовувати не тільки як прикрасу. Чому ялинка? Ялинка, тому що зроблена з ялиці. Ялиця дуже пахуча, швидко обсипається. А вони тут предпочитають, в общем, робити з смереки. Вот вона у мене в руці. Ми предпочитаємо попользуватися ёлкой, а потім зробити з неї полезні ванни зимою. Це дуже полезно, да, для очищення капіляна. Доставляють композиції переважно з Івано-Франківщини, де напередодні зимових свят місцеві родини плетуть ялинки на продаж. Пані Ганна понад 10 років привозить такі деревця до Дніпра. 50 сантиметрів, 100 гривень, 70
80, як ми 120, 150, як цього метр, там 200, 300, такого, як вийшло, як дойовий. Ну, півтора метра, там 400-500 гривень. Мілинок з'явилися, ми плетемо на каркасах віночки. Люди, купують ці віночки. Лісники кажуть, щоб виростити новорічне дерево, потрібно щонайменше 7 років. На продаж йдуть ялинки, які вирубують під час прорідження лісових масивів. Новорічне дерево прямо з лісу дорожче, ніж композиція з гілок. Цінова політика для сосни кримської стартує від 114 гривень і до 450. Це виходить від 0,5 метра і до 3 метрів. Для сосни звичайна цінова політика від 99 гривень і до 350. На кожну легально зрубану ялинку лісники встановлюють чіп. У ньому інформація про місце народження дерева та його екологічний стан. З такими чіпами ялинки і потрапляють на базари. За незаконне зрубування хвої – штраф понад 1000 гривень. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Ялинки всюди. У Дніпрі водій маршрутки номер 62 встановив новорічну красуню прямо в салоні. Прикрасив її кульками, мішурою та гірляндою. Пасажири кажуть, у цій маршрутці ялинку спостерігають щороку. Очікувати не варто. На Новий рік снігу не буде, повідомляє регіональний гідрометцентр. Щоправда, 30 та 31 грудня температура повітря знизиться до мінус 6. Синоптики проаналізували погоду у грудні за останні 20 років та з'ясували – сніг був лише кілька разів. Кажуть, зими на Дніпропетровщині стали теплішими. На найближчі декілька діб ми очікуємо таку ж погоду, як зараз, хмарну з невеликими дощами. 26 грудня можливий туман в нічні і ранішні години, в день 4-9 тепла, опади невеликі, 28 грудня можуть пройти дощ з мокрим снігом, але при температурі вночі мінус 1, плюс 4, в день 1-6 тепла, навряд чи цей сніг влежиться. Більш детально про погоду після випуску новин. А в мене на цьому поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.